Вітаю всіх. Сьогодні 12 жовтня 23-го року, Харків. Це актінідія, київська крупноплідна. Вже деякі ягоди дозріли. Як я це определяю, я беру отак от руками, ось о, і пробую. Ага, якщо м'яке, то краще зрізати, тому що зривати воно тут біля хвостика, отак от, бачите, обривається біля хвостика, це погано. І зараз дід вам покаже. О. Бачите, ківі, тільки шкурка в нього як слива, як абрикоса, можна добре їсти. А після дождю вона обмита, чиста, прямо на дереві можна заривати і їсти. Ну, треба знайти спілу. І до морозів убрати її. Чому? Після морозу вона вже була така, як квашена. І сладості той не буде. От чому у тайзі ведмеді і ласують її, і жирок накаплюють. Актінідія – це полівітамін. Там вітаміну С більше, ніж в лимоні. Але тільки не мерзла. Мерзла я вже пробував, заставляв, нічого. Краще її обірвати до морозів. І бачите, як виноград, грозді такі ось висять, лежать. І треба воно, бачите, навіть на криші його там повну. І тут от у діда над головою ось такі гірлянди, більше, ніж виноград. І крупніші, я вам скажу, він крупний. Ось такі ягоди, бачите, от. Крупніше. Крупніше винограду. Дякую, що були в мене в гостях. До зустрічі.